Жителька Чернігова Ніна Трохимівна пам'ятає ще ті часи, коли взимку холодало до мінус 40. Тому нинішні 9 градусів тепла її дуже дивують. Хотілося б, щоб сонне, то сніжок уже був. Ви знаєте, ми тут живемо недалеко. Так я вже своєї подруги сказала, кусти сирені вже почали давати, як ото лісточки розпухають. Так це ж ненормально. Молодше покоління такі температури влаштовують. Нормально, хороше. Взагалі прийнято, що снігу, а так для мене, наприклад, краще, коли така. Натомість в обласному гідрометцентрі кажуть, що теплим груднем чернігівців не здивуєш. Адже така тенденція тримається вже протягом десятиліття. А цьогорічні температури рекордів наразі не побили. Таким же теплим був 2005 рік в грудні. І навіть в кінці місяця максимальні температури повітря становили 7-11 градусів тепла. Це в кінці місяця, а в 2008 році на початку грудня 11-13. Цей грудень прогнозувався теплим в місячному прогнозі на 1-2 градуси вище багаторічних значень. Ну, як бачите, він справджується. Синоптик розповіла, що зараз середньодобова температура вища за багаторічні значення на 5-7 градусів. А наступного тижня ці показники сягнуть 7-12. На нас зараз впливають теплі, так звані теплі сектори циклонів, які переміщуються в північних широтах, і ми знаходимося в їх теплій повітрі масі, яка надходить із Атлантики. Проходження атмосферних фронтів дають опади. От в неділю був, випали дощі, прийшли невеликі і місцями помірні до 6 міліметрів. Така погода очікується протягом наступних 2 тижнів. Максимальна температура в день сягатиме 6-9 градусів тепла. Дощ очікується 23 та 24 грудня. А от про новорічну погоду говорити ще рано, хоча є припущення, що і 2020-й чернігівці зустрічатимуть без снігу. Синоптики наголошують на тому, що перейматися такою погодою не варто, оскільки аномалії немає.